Заява насамперед опозиційного блоку, вона позбавлена здорового сенсу, а вона була навіть глузду, тому що всі міжнародні спостерігачі і всі, хто знаходяться безпосередньо на окупованих територіях, бачать, що це саме найнебезпечніше місце в Україні, і там вбивають людей, катують там обстріли. Там є російська армія, яка робить ситуацію абсолютно загрозливою і неможливою для проведення демократичних прозорих виборів. Позиція Народного фронту в цьому питанні залишається незмінною з перших днів. Ми будемо наполягати на повному припиненні вогню, виведенні російських військ за кордон, встановленню контролю за українським кордоном, встановленні української влади, і коли ми зможемо забезпечити демократичні прозорі вибори для всіх політичних сил, зможемо запросити всіх спостерігачів з усіх країн для того, щоб вони контролювали проведення цих виборів, тільки тоді вибори можуть відбутися. Головне – це безпековий варіант припинення російської агресії. Це саме головне, що повинно об'єднувати всіх нас – припинити вбивства людей, припинити руйнування цілого регіону, припинити взагалі російську агресію і її домінування за допомогою сили. Саме це повинно об'єднати всіх розумних людей нашої планети, протидіяти російській агресії як таковій.